І може це буде маленька підтримка нашого героя. Хай він на даний час не побачить її, але десь воно йому там передасться. Сили йому, терпіння, і щоб скоріше вернувся живий додому. Ми дуже переживаємо і чекаємо його. Саме головне – це те, щоб не забували о ньому, щоб пам'ятали, що є такий, що він в плену, що без нас його не випустять, не відпустять. Нам потрібно щось робити. Головне, щоб був жив. Скоріше, щоб вернувся додому к нам. Настрою як такого немає, тому що він не з нами, він до сих пір в полоні. Дуже хочеться попросити, щоб його якнайшвидше звільнили і щоб він був в родинному колі. Я хотіла б побажати йому здоров'я, я хотіла б побажати йому терпіння, я хотіла б йому побажати тієї витримки, яку він має. І сказати, що ми його дуже-дуже любимо і чекаємо додому якнайшвидше.